Місяць тому пан Михайло, маючи необхідне обладнання та матеріали, взявся за виготовлення шевронів для бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. За рахунок реалізації благої справи прагне зробити свій вклад у допомогу та підтримку бойового духу наших захисників. Місяць назад ми вирішили зробити добру справу, підтримати наших бійців. Почали робити шеврони. До цього ми займалися виготовленням логотипів на різні марки машин та обшивкою меблів. Тому необхідні матеріали ми та обладнання у нас вже були. Шеврони ми робимо для бійців 128-ї бригади. Виготовлення шевронів – це процес, який поділяється на декілька етапів, про які також розказав волонтер. Спочатку на комп'ютері у спеціальних програмах ми розробляємо дизайн шевронів. Після цього ми за допомогою спеціальної вишивальної машинки переносимо дизайн на тканину. Після того вирізаємо наш шеврон та пришиваємо липучку для прикріплення на військовий одяг. Варто усвідомлювати, наскільки важливо підтримувати та допомагати українським військовим, адже вони ризикують своїм життям заради миру на наших землях. Вважаю, що дуже важливо підтримати наших бійців, допомагати. Було б чудово, якщо б більше людей долучилися до благого діла та робили те, що в їх силах для нашої перемоги.